Вітаю всіх. Мене звати Марія Грищенко. Представляю Центр урбаністичних студій. І я рада вас сьогодні вітати на нашій відкриваючій події, відкриваючій дискусії серії подій розмови про майбутнє під час війни. І ми організували цю подію власне з тією метою, щоб поговорити про ті соціальні, культурні, історичні процеси, які відбуваються сьогодні в нашому суспільстві, в наших містах. Ну і, власне, поговорити про наше майбутнє, про відновлення України, відновлення наших міст, відновлення наших суспільств, і також про те майбутнє, яке ми можемо, хочемо і бачимо для того, щоб його побудувати в майбутньому. І нас, власне, така дискусія народжується з нашого бажання інтелектуально проговорити важливі для нас питання, можливо, сьогодні одному для того, щоб знайти на них відповідь. І для нас також важливо, щоб всю дискусію були підключені, власне, різні представники та представниці різних експертних спільнот, професій і з різних сфер експертизи, щоб ми побудували таку мультидисциплінарну, мультикультурну взаємодію. І сьогодні ми розпочинаємо нашу розмову, власне, з підняття питання про те, що ж таке відновлення, що ми розуміємо під ним, і які процеси сьогодні відбуваються в нашому суспільстві, в нашій культурі, і як це вплине, власне, на наше майбутнє. Сьогодні ми з вами будемо говорити з істориком, філософом та архітекторкою, власне, ці питання. Перш ніж ми почнемо нашу розмову, я би хотіла запросити з таким вступним словом наших представниць організаторок сьогоднішньої події Оксану Баршинову, а також Світлану Шліпченко. Оксана, вам слово. Дуже дякую, Марія, і вітаю всіх. Дуже вдячна учасникам нашої першої події і, звичайно, глядачам, слухачам, тим, хто приєднались до нас, хто поставили запитання і хто ще буде дивитися, звичайно, наш запис. Я хочу сказати кілька слів про те, чому, власне, Національний художній музей є одним з організаторів такого циклу розмов, тобто, як Марія сказала, да, це тільки початок, це наша перша розмова, коли ми хочемо якраз з такими ключовими фігурами, людьми, які звикли здійснювати такі роздуми над тим, що відбувається, що відбувалося, які уроки ми можемо чи можемо ми якісь уроки з чогось, так би мовити, мати. І куди нам рухатися далі? Власне, будь-які музейні установи, да, будь-які культурні інституції, звичайно, зараз опинилися в такій ситуації, коли вони мусять переглядати свою діяльність, коли вони мусять неймовірних трансформацій і неймовірних змін. Тобто, відповідно, наша аудиторія, наші учасники, суспільство в цілому і кожна людина окремо, звісно, очікує чогось зовсім іншого, нового досвіду, очевидно, відповіді на якісь питання або участі в дискусіях, які будуть, які вже почалися і які, звісно, будуть поставати після закінчення війни. І для музеїв це особливо актуальна проблема, тому що ми не тільки співпрацюємо з суспільством, ми не тільки реагуємо на ті суспільні зміни, які відбуваються, але ще у нас є таке важливе завдання, як переосмислення експозиції, переосмислення ролі інституції. Тобто тут ми максимально залучені в усі суспільні процеси. Відповідь на ці питання, звісно, дати остаточно важко, але хочу сказати, що наш проєкт, він, власне, народжувався якраз в ті найважчі дні березня і частково квітня, коли ми зі Світланою гуляли абсолютно порожніми вулицями, далі вже з Марією, абсолютно порожніми вулицями Києва. І
думали якраз про майбутнє, про те, які, що ми можемо зробити, да, в цій ситуації. Тобто це питання, здається, стоїть перед кожним інтелектуалом сьогодні, і особливо перед людьми наших професій. І тому, власне, ми і започаткували цю розмову, і цей цикл розмов, і збираємося справді долучати людей з різних сфер і говорити більшою мірою про ці зміни в світогляді, почуттях, переживаннях, про суспільні зміни, тому що ми знаємо з вами, як багато зараз таких платформ, таких майданчиків для обговорення, але вони більшою мірою, звісно, стосуються практичних питань, дуже важливих, нагальних. Але такі зміни, про які ми збираємося говорити, вони не менш важливі, мені здається, і практичні питання неможливо вирішити, власне, без усвідомлення цих процесів, які відбуваються у нас в нашому світогляді, в нашому ставленні, власне, до реальності. Тому, так, я вітаю всіх, дякую ще раз, і хочу сказати, що у нас будуть ще окремі події, які будуть присвячені також і окремо музеям, музейним змінам, скажімо так. Дякую. Так, дякую, пані Оксана. Пані Оксана, заступниця генерального директора з виставково-експозиційної роботи Національного художнього музею України. Також хочу запросити Світлану Шліпченко, директорку Центру урбаністичних студій, мою колежанку. Світлана, вам слово. Так, я перепрошую. Я рада вітати всіх і дякую за те, що приєдналися. І, власне, Оксана сказала вже дуже багато і сказала про те, що ідея народилася, ну, ще в ті часи, коли було багато чого не зрозуміло, коли була непевність, коли, може, у когось був страх, відчай. Але вона, ну, я не знаю, у мене, якщо говорити про мене особисто, у мене було все-таки переконання в тому, що вже час думати про те, як відновлювати країну, як відновлювати наші міста, і це позитивний імпульс, він був потрібний. Власне, тому Центр урбаністичних студій вирішив започаткувати теж в співпраці з музеєм. Ми вирішили з колежанками, започаткувати цю серію подій, там, де будемо говорити про різні аспекти. І справді відновлення – це процес, це довгий процес, це процес не одного дня. І тут наголос саме на тому, що це все буде відбуватися, буде розгортатися в часі. І урбаністичних студій. І нам важливо все-таки поставити ці справді, Марія сказала на початку, як Оксана говорила, поставити питання, на які, може, сьогодні немає відповіді, але думати про це треба. Так, треба знати практичні аспекти, є практичні завдання, але ставити мету і задавати собі питання, мені теж здається дуже важливо. Власне, тому ми приєдналися, центр як інституція приєднався до цієї ініціативи. Дякую вам, Світлано, і я вдячна всім, хто зараз до нас приєднався і дивиться нас онлайн, і також вдячна тим, хто подивиться нас, власне, після, в записі. Мені здається, що це важливо зберігати і фіксувати наші розмови сьогодні, і навіть якщо немає можливості реагувати тут і зараз, бо в кожного у нас зараз різні обставини, і в цих складних життєвих обставинах важливо обговорювати майбутнє, бо дійсно це може бути такою основою для того, щоб триматися за наше майбутнє, і, власне, вибудовувати його вже сьогодні. І сьогодні ми будемо з вами, власне, говорити про те, власне, про поняття відновлення, да, або яке поняття ми можемо використовувати, да, треба використовувати, як ми можемо знайти спільну мову і знайти цей спільний контекст відновлення. Також будемо говорити про те, які сьогодні соціальні, культурні, історичні процеси відбуваються, які впливають на наше майбутнє і формують, власне, нашу майбутню візію, майбутнього нашого суспільства. Ну і, звичайно, які питання ми собі маємо поставити сьогодні або дії зробити для того, щоб
не втратити ті можливості і ті шанси, які сьогодні ми виборюємо в нашій війні проти російського агресора. Сьогодні з нами буде спілкуватися Світлана Шліпченко, директорка Центру урбаністичних студій, філософиня, теоретикиня архітектури та урбанізму, Тарас Лютий, доктор філософських наук, науковий співробітник Інституту філософії України, також Андрій Портнов, доктор історичних наук, професор історії України Європейського університету Віадрін. Я дуже вам вдячна, що ви сьогодні погодилися приєднатися до нашої розмови і погодилися сьогодні поділитися тими думками, які у вас є, і приєднатися до дискусії, власне, поставити разом з нами ці важливі питання, які ми маємо сьогодні проговорити для нашого майбутнього. Для початку я би хотіла трохи проговорити правила нашої взаємодії. Яким чином я пропоную взаємодіяти? У нас буде три кола запитань, які я поставлю. Вони такі будуть такі широкі теми, мазкі там, про які я запропоную вам поговорити. Також пані Оксана Бачинова буде модерувати, допомагати учасниці, які дивляться нас тут зараз в Zoom, або які дивляться нас в Фейсбуці. Ви можете писати свої запитання в чаті, або потім після кола трьох запитань задати свої запитання в голос. У вас буде така можливість. Ті, хто дивляться нас в Фейсбуці, ви також можете писати свої запитання в коментарях до нашої трансляції, ми їх обов'язково задамо. Також нашим учасникам Світлані, Андрію, Тарасу пропоную задавати і свої запитання один до одного і сподіваюся, що у нас виникне цікава дискусія. Для початку я би хотіла, щоб ми, власне, поговорили про терміни та про поняття, як дослідниця. Для мене це важливо, та ви використовуєте. Використовуємо в нашому проєкті і між собою ми використовуємо слово відновлення. Та ми довго шукали, яке ж поняття ми можемо, маємо використовувати, та яке буде найбільш широке і включати інші поняття наряду там з поняттями відбудова, там реконструкція, інші можуть бути поняття, та їх дуже багато, та і ще більше англомовних та іноземних аналогів, які також використовують, там, наприклад, recovery. Тобто ось поняття, та і тут важливе для нас питання, як ми розуміємо, та це поняття відновлення, чи використовувати це поняття, чи варто використовувати інші поняття, да? Можливо, якесь інше поняття більш доцільне. І тут ще нам для нас є важливим поняттям, чи варто важливим питанням, чи варто нам шукати це спільне поняття. Да? Тобто, чи варто нам домовлятися про цю спільну мову, спільне називання? Чи ми можемо паралельно в різних сферах використовувати різні поняття? І, ну, власне, це теж може бути таким. Власне, зберігання цього підходу в рамках дисципліни, які поняття ми використовуємо, який, власне, термін більш є доцільним. Тобто, пропоную вам поговорити про це поняття відновлення, що ми в нього закладаємо, та, що воно для нас означає, які його складові і, власне, яку термінологію варто використовувати. Пропоную почати з вас, Світлано, і захотіла би я вам також запропонувати окреслити, власне, ті різні стратегії, які ми вибирали, коли вибирали поняття, і потім запропоную долучитися Андрію та Тарасу. Ну, я думаю, що термін, в принципі, влучний, хоча я сьогодні спеціально подивилася, відкрила Сум і подивилася іще значення поняття, і воно виявилось, я думаю, що нам просто доведеться, і це такий час, що нам доведеться розширити це поняття, тому що там є там два таких великих значення, ну, там є значення відбудова і відтворення того, що було до попереднього стану. І ще один, значить, це те, що англійський термін recovery, це одужання після хвороби. Мені здається, тут обидва значення поєднані, але іще мені здається, що коли ми говоримо про відновлення, ми говоримо і про не
про повернення до попереднього стану, а все-таки про створення чогось нового, тому що ми не можемо повертатися прямо до того ж попереднього стану. Мені здається, що це не зовсім можливо. І про творення чогось нового, але не забуваючи про це минуле. Тобто заякореність в тому, що було, у нас залишається. Якщо ми говоримо про місто, от теж ми говорили з Марією вчора, там говорили про напрямки, там думання про те, про шанс, да, з одного боку, це величезна біда, що стільки руйнувань зазнала країна, зазнали наші міста, а з іншого боку, це є в певному сенсі шанс, да, як казали італійські футуристи, кожній генерації збудувати своє місто. На лекціях, і ми намагаємося дати визначення поняттю міста, власне, я відштовхуюсь від того, що, по-перше, така, може, патетична фраза, може вона здатися, але місто – це спільна доля, тобто це люди живуть на певній території, їх об'єднують певні цінності, речі і незгоди, негоди, щасливі моменти, нещасливі моменти, але вони якось вибирають жити разом на цій території і уявляти собі, формулювати це спільне бачення майбутнього. От мені здається, що дуже важливо зараз навчитися нам всім формулювати це спільне бачення майбутнього. І термін відновлення, мені здається, що він такий, як загальний такий, може бути, а може бути для кожного, скажімо, там міні, я б не говорила там про дисципліни, тому що там хтось буде говорити про відбудову, не відбудову. Я думаю, що як загальний термін він цілком може бути. Цілком робочий термін і цілком продуктивний може бути. Дякую вам, Світлано. Я ось хотіла звернутися до Андрія таким більш уточнюючим запитанням, та ми розуміємо, що коли говоримо про відновлення, ми орієнтуємося на майбутнє, так, але як в цю концепцію або в це поняття вписати наше минуле? Да, тобто, як зберегти в нашому відновленні це минуле, яке в нас є, переосмислене минуле. І, можливо, тут також можна говорити про там попередній наш досвід, да, досвід попередніх воєн 20-го століття, чи релевантно, да, це порівняння і, власне, те, що щодо терміну, чи з точки зору такого історичного контексту, чи комфортно з цим терміном, або, можливо, є якісь інші терміни, які більш підходять, поняття, які більш підходять. І, власне, дійсно, як нам зберегти в цьому відновленні власне нашу історію, і що варто зберегти, і як це зробити? Так, доброго вечора, шановні колеги. Я в першу чергу хочу дуже подякувати, особливо пані Оксані, за запрошення. Я одразу погодився. Знаєте, я зізнаюся, що коли мене тут в Німеччині, я ж з Берліна до вас говорю, так. Коли мене в Німеччині запрошують на якісь такі заходи, я майже завжди відмовляю. У мене просто вже немає сил. Це окрема тема, облишмо її поки за кадром. От, а тут я одразу погодився. Не знаю, з думкою про Київ, з якого я виїхав досить давно, вже 10 років тому, де ми з Тарасом багато спільного робили тоді ще в перекладацьких проєктах. О Боже, коли це було? Так от, для мене це велика честь. Тепер щодо питання, я так дуже коротенько. По-перше, колеги, я, можливо, помиляюся, але я все одно це скажу. От з моєї перспективи, яка, звісно, неминуче є перспективу трошки відстороненою, і, до речі, через це я дуже переживаю, чесно кажучи, вона мені не завжди подобається, ця позиція, але менше з тим. Я боюся, сформулюється так, досить примітивно, чи не зарано все-таки ми зараз починаємо говорити про відновлення, або інакше, не зарано, можна починати говорити, але ми ж всі розуміємо, що, на превеликий жаль, ця війна дуже далека від закінчення. Можливо, навіть від такого, як сказати, середини. Так? Це страшно, це дуже страшно, але це неминуче впливає на наше, уявлення, так, що буде далі.
Ну от, це один момент. А другий момент, от дивіться, якщо подивитися історично на слова або на категорії, які подобалися так в українському культурному політичному житті. От той самий Винниченко, так от показово, що він називає свою книжку «Відродження нації». Так, Грушевський пише про постійні відродження. Так, беремо, причому авторів різних напрямків: консервативних, націоналістичних, соціалістичних. Оця от риторика «від», вона дуже популярна. І от у нас тут знову відновлення, так? Тобто, ідея яка, що з одного боку це щось, що триває, і ми його, значить, відновлюємо на новому рівні. З другого боку, як ви кажете, це ніби ну щось, що несе в собі минуле. А тут, звісно, це певна ілюзія, тому що минуле, відтворити як минуле, ну, звісно, неможливо. Неможливо. Іншими словами, та Україна, яка буде після війни, а вона неодмінно буде, і війна закінчиться, вона, звісно, буде іншою Україною. Отак. Іншою в демографічному, в культурному, в історичному, в якому завгодно сенсі. І з цього приводу можна, звісно, сумувати. Ну, знаєте, як от сумують про якісь там, про наше дитинство ми всі сумуємо до певної міри, так? Але це, на мою думку, незворотній процес. Це буде інша країна, інше суспільство. От. І от про цю іншість, ну, можна, звісно, поспекулювати, тобто, от яка вона буде, чим вона відрізнятиметься. Але ще раз скажу, в цих спекуляціях, на мою думку, варто пам'ятати, що, на превеликий жаль, ми наразі досить далеко від закінчення цієї війни. Так, дякую вам за вашу думку. І дам, думаю, після того, як дам слово Тарасу, також можливість іншим нашим спікерам та спікерці, можливо, відреагувати також на репліки один одного. Пане Тарасе, хотіла до вас звернутися, власне, теж з питанням таким про поняття, та, про відновлення, та, і тут нове питання від Андрія, чи не зарано про це говорити, та, але я б все одно хотіла, щоб ми поговорили про поняційний апарат, так, з яким ми маємо працювати, та, які варто терміни використовувати, але також хотіла звернути до такого теж світоглядного виміру відновлення, та, і що вкладається в це поняття. Дякую дуже. Я не думав, але так сталося, що моя відповідь, напевно, буде якоюсь мірою суголосною з тим, що Андрій казав. Взагалі в гуманітаристиці, знаєте, от чим гуманітаристика, наприклад, відрізняється від природничих наук, тому що, скажімо, те, що називається science, та, тобто якась прикладна наука, дослідницька якась така от і заснована на фізико-математичних якихось дослідженнях, та? Тобто в неї є такий чіткий, така чітка прогностична функція, та? Тобто вона заглядає в майбутнє, не так заглядає, як до ворожки ходити, наприклад, та? Чи до екстрасенса, не в такому, власне кажучи, позанауковому сенсі цього слова, та? А вибудовує якісь на основі здобутого знання, та вибудовує якісь такі, ну, власне кажучи, плани на майбутнє того, як втілити, власне кажучи, це здобути знання. Призначення гуманітаристики можливо трошечки в іншому, та тобто гуманітаристика не те, що запізнюється, та? А гуманітаристика якось більше приділяє увагу цьому діагнозові. Та? Тобто, чи властиво, чи правильно, чи до кінця, чи в всіх деталях ми засвоїли те, що нам здалося, що вже проминуло, та? Що вже закінчилося. І в цьому сенсі хочу підтримати тезу Андрія, що справді, ну, це ж відома теза, взагалі історики люблять повторювати, та, про те, що деякі події, ще не, які сталися в минулому, ще не закінчилися. Та, тобто, і ми, французька революція, фактично, та, можна сказати, ще не закінчилася, і ми
якоюсь мірою та переживаємо ті наслідки, які от той відгомін тих подій, які відбулися. Та і в цьому сенсі справді оцей термін, алюзія одразу, яка виникає, в мене принаймні виникла, ну, напевно, не так пов'язана з українською історією і культурою, та от з тими прикладами, що Андрій говорив і про Венеченка, і про Грушевського, та а напевно про цей взагалі феномен відродження як такого, та хоча там зрештою було зрозуміло, що відроджувати, та тобто там таким взірцем була античність. Античність як якийсь такий золотий період, який, на який треба взоруватися і який треба відновити, тому що, ну, це період, який а от теперішній стан він геть нікуди не годний, та тому треба відкинути і повернутися от власне до цього періоду. Другий момент, який в мене другий така аналогія, та з терміном recovery, та тобто він справді тут уже і Світлана говорила про це, дещо такий, можливо, навіть медичний якоюсь мірою термін, та який передбачає відновлення в такому фізіологічному стані, психологічному також, та тобто відновлення від тих ураз, яких зазнала людина в якийсь такий страшний період, яким є наприклад, війна. Тобто йдеться про певну, якоюсь мірою, про певну хворобу, та ну в якому сенсі, в історичному сенсі можемо сказати. Йдеться про те, що нам не вдалося подолати, наприклад, та що нам не вдалося пережити, що нам не вдалося виповнити, здійснити. І коли ми говоримо про війну, знову ж таки, та тобто, от Андрій говорить про те, що можливо зарано, та я теж схиляю часто до цієї думки, що тоді буде запізно, та тому це і тобто це пошук такої рівноваги, та коли, власне кажучи, почати робити, якщо не теоретичні, то практичні вже раніше. І мене вражало завжди ось останні місяці, ну, я тут весь час в Києві, і для мене це як один день весь час. Та? Тобто це в мене з того моменту, коли я з самого ранку почув перші вибухи, та? Тобто для мене це триває один день, це в мене злиплося. Та? І от я чую оцю думку про те, що люди почали 24-й, хоча дехто досить влучно, як на мене, говорить про те, що ну, власне, війна не почалася в цей день, та тобто війна триває з 14-го року. А за великим рахунком, якщо подивитися, та тому що з уваги на те, з ким ми воюємо, та тобто, напевно, от цього року виповнюється 300-ліття народження Григорія Сковороди, скільки, власне кажучи, майже в один рік, та тобто от Російська імперія заснована за один рік до народження Сковороди, та тобто от ми так само ці 300 років борсаємося та в такому в такий клеш увійшли, та от з Російською імперією, власне кажучи, проголошеною в 1721 році. І напевно, от ця війна, якщо й не раніше, та почалася, та тобто ця війна триває давно, і знову ж таки хочу підхопити і виразнити цю думку про те, що марно думати, що ця війна з припиненням гарячої фази і повномасштабного вторгнення, що вона закінчиться. А що це означає? Це означає, що коли ми кажемо про відновлення,
Це означає, що, ну, по-перше, перед тим, як відновлюватися, нам треба сказати так, виконати те домашнє завдання, яке ми не виконали. Яке ми не виконали, і воно стосується не тільки в різних сферах, так, і в політичній, і правовій, і в соціальній, і в гуманітарній сфері, можливо, в гуманітарній навіть раніше. Так. Тобто нам потрібно виконати це домашнє завдання, не тільки ухвалити ті закони, наприклад, так, які від нас вимагають для того, щоб долучитися до цивілізованого співтовариства, та в різних, знову ж таки, сферах, не буду зараз зупинятися на цьому, та, от, але і, можливо, навіть на індивідуальному, тобто для мене це завжди, це початок на індивідуальному рівні, та, на, от, на рівні кожної особистості. І тут Світлана слушно, як на мене, сказала про те, що так, тобто ми нібито домовляємося, так? І ми домовляємося не тільки на рівні, там, не знаю, конкретного будинку, вулиці чи міста, а всієї країни. Та? От такий майдан, така агора – це вся країна фактично. Та? І от на цій агорі ми домовляємося, хто ми, що ми, які ми на себе беремо зобов'язання, які в нас, яка в нас відповідальність, як вільних людей, та, як людей, які не хочуть фантомної величі, так би мовити, та, яка рухає нас до експансії, та, тобто в нас немає цих претензій, я сподіваюся, та, тобто нам хочеться долучитися до вільного світу. Та. І от починаючи з себе на індивідуальному рівні, починаючи це відновлення на рівні кожного індивіду та кожної особистості, та, ми тоді переукладаємо, якщо завгодно, ось таку своєрідну суспільну угоду, та, між нами всіма, хто погоджується жити справді в цій країні. Та, і тоді вже вибудовуємо якусь стратегію, і, можливо, вона вже не буде відновлена, та, вона буде чимось іншим. Так, дякую вам. Те, що ви також говорите про такий новий суспільний договір, та, і необхідність його укладання. Я би хотіла дати зараз вам можливість, Світлана, Андрій, Тарас, відреагувати на коментарі один одного, та, якщо у вас є таке бажання. Та, особливо це дає можливість зараз Світлані та Андрію, та, оскільки у Тараса була така можливість. Ну, я коротко скажу, тому що з одного, от Тарас звертався до терміну відродження, я, як от, людина, яка має справу з урбаністичними студіями, я би тоді зверталась до теми утопії, а точніше евтопії. І це важлива теж тема, яка звучить. Тобто я би говорила навіть, от, коли ми говорили відновлення, в принципі це про те, як нам жити далі, да? Як нам жити в таких умовах. Умовах, що нам робити і як нам жити далі. І далі, я думаю, у нас наступна тема буде так, про те, хто такі ми і як нам з цим всім давати собі раду. Я розумію, що справді це, можуть багато хто сказати, що не на часі говорити про відновлення, коли триває війна і все, але з іншого боку я хочу і нагадати про те, що, наприклад, плани Варшави, там, які вони, якби ми сьогодні до цього не ставились, про відродження, відбудову Варшави почали люди працювати над цим іще в часи окупації, працювати таємно. І це те, що тримало їхній дух, те, що давало їм сили боротися і заради чого. Тому що якщо ми там побудуємо перспективу, що ми не знаємо, чим закінчиться, коли воно закінчиться, як нам жити, ми, і індивідуальні, і людині окремі, індивідууму потрібно якось уявляти своє майбутнє. Ну також ми влаштовані, так суспільство влаштовані, і суспільству потрібно якось це майбутнє уявляти. І от я думаю, що, власне, може термін цей і не найкращий, скажімо так, да? Але, очевидно, от я кажу, що є шанс вкласти в нього новий якийсь сенс, збагатити його. Дуже не там дерідань від ріда погратися словами, але можна було би, я думаю, що в процесі цього, в цьому процесі нашого
перебудови суспільства і нашого світогляду, світоустрою і так далі, я думаю, що воно наповниться все-таки це слово новим сенсом і новими сенсами. І, власне, наша, ну, от ми бачили свою роль, власне, нашого цього проєкту, щоб говорити про це, про плюси, мінуси, можливості, вади, проблеми, те, що ми будемо стикатися, як нам на це реагувати. Власне, формулювати оцей дискурс, тому що без цього рефлексії, руху, ну, тобто рух подальший неможливий без якоїсь рефлексії. Отак, наприклад, в урбаністичних студіях. Так? Хтось будує, а хтось, теоретики, критична теорія замислюється і рефлексує, і аналізує те, що сталося, і дає якийсь фідбек, а тоді робляться якісь висновки, чи не робляться висновки, і все це якимось чином рухається далі, і ми бачимо, намагаємося зрозуміти, де ми опинилися, чим ми маємо справу, які ми і що нас чекає. Так. Дякую, Світлано. Андрію, чи хочете ви відрефлексувати? Я можу спробувати відповідати на друге питання, якого я ще не знаю. Добре, даю тоді можливість. Я, давайте так, чи я зрозуміла, що ви хочете зараз сказати? Чи... Ні, після пані Оксани, звісно. Так, пані Оксана, тоді даю вам можливість. Так, дякую. Я насправді, можливо, також докину репліку, не стільки, оскільки скажу про те, що мені також страшенно імпонує ідея саме рекавері, тобто саме відновлення, як відновлення після якоїсь справді там важкої хвороби, або в широкому сенсі цього слова, звісно, що ми на це дивимося трохи інакше, ніж медики. І хочу сказати, що наші розмови, бо вони, власне, хоча вони названі, що це також цей прогностичний, пророчий, так би мовити, елемент в наших науках, він, так би мовити, не такий, як в точних або природничих, але для нас, мені здається, дуже важливо констатувати от ці зміни, тобто ці трансформації, які відбуваються, да? Тобто те, як ми говоримо про наші відчуття і про наші думки і переживання за цей досить тривалий, насправді, вже час, який, да, вже минув після вторгнення, то, власне, мені здається, що ці розмови, вони продуктивні в тому сенсі, що ми можемо говорити про те, подумати над тим, власне, чому це відбувається з нами. Да? От ми кілька разів, насправді, от і пан Андрій, і пан Тарас, і пані Світлана, власне, поверталися до цього питання, що ми маємо закрити якісь невирішені питання, да, в історії, в наших поглядах, да, в широкому сенсі цього слова. І я хочу сказати, що так, це важливий момент, тому що якраз я також перебуваю зараз за кордоном, і це найперше питання, яке нам ставиться, як ми змогли. Да? І от, власне, як ми змогли, чому ми в цій ситуації, і що з нами буде далі. Власне, як ми бачимо майбутнє, про це запитують всі інші також люди. Тобто це ця проєктивна складова, насправді, да? Вона також нам потрібна для того, щоб... усвідомити ці напрямки руху. Дякую. Так, дякую вам. І я би хотіла підтримати Оксану і перейти до другого кола запитань, яке пов'язано з тими змінами і трансформаціями, які відбуваються сьогодні в нашому суспільстві, в нашій культурі, з виникненням нових ідентичностей, зникненням ідентичностей. Да? Тобто цей соціальний процес, який сьогодні відбувається в нашому суспільстві, хотіла, щоб ми поговорили власне про нього. Да? Тобто на що ви звертаєте увагу? Да? Тобто які процеси сьогодні відбуваються з нами, які вплинуть на наше майбутнє, які
сьогодні важливими, ключовими, та які варто, на які варто звернути увагу, да? Тобто про те, що з нами відбувається сьогодні, і хотіла би, щоб ми почали з Тараса, потім Андрій, потім Світлана. І також я хотіла з Тараса також запитати про те, що як ви відчуваєте, чи потрібні сьогодні нам, окрім того осмислення, що з нами сьогодні відбувається, і, власне, про це хотіла б, щоб ви поговорили, чи потрібні нам створення нових міфів, чи потрібні нам народжувати, власне, цей новий міф для нашого майбутнього сьогодні, чи як ми можемо випрацювати ось те майбутнє, осмислюючи те, що в нас сьогодні відбувається в нашому суспільстві. Дякую, Марія. Я почну, напевно, трошечки з ранішої вашої репліки. Та, ви говорили, обмовилися про появу нових ідентичностей. Ви знаєте, я почну з такого персонального досвіду. От в той момент щойно, ну, от ви представляли мене як працівника Академії наук. Я справді там працюю, але це не основне місце моєї роботи. Я працюю в університеті Києво-Могилянська академія, і ну, крім досліджень, які я проводжу, та коли не читаю, наприклад, лекції, значить, та власне я хотів би розповісти про повернення, та чи почати свою відповідь про повернення до, так би мовити, цих лекційних занять. Це, знаєте, ну, зрештою, в часи, в ковідні, особливо часи, так, бо я не знаю, як зараз деінде в світі, а в Україні вважається, що, значить, небезпека, найбільша небезпека зараз – це ворог, от реальний є ворог з боку Росії, а не ковід. Та про ковід усі забули. Та? Тобто немає таких от... Я сьогодні їхав в метро і бачив тільки одну людину, величезні натовпи людей, і одна людина, яка була в масці, наприклад. Та? І вона справді так дивно дивитися на цю людину в масці, яка, судячи з усього, захищає інших від себе, а не захищається від інших. Та? Ну, менше з тим. Та? І от коли ми в березні десь, та, чи це був квітень був, та, коли ми поверталися до лекції, мої студенти, я завершував свій курс, і мої студенти попросили, щоб я прочитав ще одну лекцію. Ця лекція, щоб стосувалася взагалі ось якихось таких підставин, скажімо, руського міра, так би мовити. Та? Курс називався «Філософія Ніцше». Та? І раптом студенти захотіли абсолютно іншого запитання, та? Іншої, щоб я розкрив іншу тему. Та? Тобто, або екстраполював, принаймні, певні позиції цього німецького філософа в сучасний і більш широкий контекст. А це до того, ви запитуєте, як зараз змінюються ідентичності. Так? По-перше, дуже, ну от мені вже 50-й рік, наприклад, та? І я спостерігаю, як мої студенти зараз, от я бачу це просто, та? Тобто як студент, між іншим, досить успішні студенти, які гинуть зараз на фронті. Люди, яким там 19-20 років, та, тобто які, у які навіть шансів, та, готові брати участь в дистанційному там чи обговоренні на семінарському занятті, чи на лекційному занятті, та, тобто вони не полишають оцю свою, ці свої інтереси, цю свою зацікавленість. І вони, власне, згорають, та, згорають разом з цією зацікавленістю. І це кошмар, це страшенна катастрофа спостерігати за такими речами. І я хочу сказати, що зараз справді багато з нас ми змінюємо, та змінюємо свої ідентичності, та я б навіть казав би не так про ідентичності, а можливо про соціальні ролі. Соціальні ролі, тому що ну от нам звично вже, та з 14-го року нам звично про цей феномен волонтерства, та феномен волонтерства, який
ну просто дива робить, так, коли на от такому нижньому рівні, та на grassroots level, раптом виростають певні ініціативи. І треба сказати, що це не винахід. І, скажімо, мені якось спала на думку паралель про те, що такими були колись в Україні братства. Тобто, і от феномен братств відродився зараз, наприклад, у вигляді волонтерства. Деякі мої колеги з філософського цеху, наприклад, та, ну от під час битви за Київ, та, дехто з них були, деякі з них були в теробороні, наприклад, та, тобто деякі з них тримали зброю в руках, а зараз вони, наприклад, займаються теж там, чи купують набої, та, чи купують зброю, там снайперські, наприклад, зброю для того, щоб підтримати Збройні Сили України тепер. Та? Тобто оце і є зміна оцих, ну якщо не ідентичностей, але можливо ідентичностей, та? Тому що людина, яка займалася, не знаю, там середньовічною патристикою, раптом тепер займається тим, щоб купувати набої. Та? Тобто от, це дивні такі зміни, які з нами трапляються. Та? Тобто ми, які можемо читати лекції, наприклад, раніше там в різних, так би мовити, на різних майданчиках, та? А тепер ми збираємо донати для ЗСУ, наприклад. Та? Тобто оце все різні, та, ці такі шифти, суви такі, які з нами трапляються в і персональному житті, та і в соціальному житті, які пов'язані з новими ідентифікаціями, з спробую перебудуватись швидко, так би мовити, та перебудуватися в своєму житті. І тепер питання з приводу міфів і міфології. Та? Воно завжди непросте запитання, тому що, ну, по-перше, воно зумовлено цим крихким терміном міф. Та його можна абсолютно по-різному тлумачити. Та? Тобто, з одного боку, ми розуміємо про роль міфу, скажімо, в архаїчному суспільстві. Та? Тобто це оцей міфологічний стан, це коли ти не розрізняєш оцих відмінностей між я, ти, та? Тобто це все одне, та? Якась гомогенна таке середовище, гомогенна ситуація. Та? В новий час з появою ідеології, особливо націоналістичних ідеологій, наприклад, та в модерні часи, міф починає теж відігравати різну функцію. З одного боку, ми можемо говорити про інтегративний міф, та як, от, скажімо, українські історики говорять про козацький міф, та який грає таку важливу роль, і ми знаємо там, і, наприклад, у дослідників, західних дослідників націоналізму, там, наприклад, і Бенедикта Андерсена, і Ентоні Сміта, там, де міф відіграє, може відігравати таку конструктивну, об'єднувальну функцію. З іншого боку, міф може відігравати абсолютно деструктивну роль, скажімо, в пропаганді. Та? Тобто створення оцих міфів, і ми бачимо, як медіа можуть конструювати, да, оцю міфологію, вона може бути деструктивною. Тому я завжди обережно до цього ставлюся, та, тобто треба пам'ятати про оцю диференціацію, та, тобто про ці різні режими функціонування міфа. І якщо розуміти, по-перше, межі, та, межі застосування цього поняття, цієї категорії міф, розуміти, де не можна вже перейти цю межу, та? Тобто, я думаю, тоді можна використовувати цей термін. Та? Ну, взагалі, та, це раціональне мислення, пов'язане з установленням певних меж, як ще нам Кант свого часу в критиці чистого розуму показав. Та? Тобто, це тільки безумство не має меж, та? Тобто все розумне мусить мати межі. Та? От, тому знову ж таки, та? Тобто от, така неквапна, як ми кажемо, реконструкція, та? Неквапне відновлення, та? Розумне відновлення з урахуванням деталей, з урахуванням особливостей і культурних, і історичних, і
пов'язаних з людськими життями. Так? Тобто, от я думаю, що це те завдання, яке ми зараз вирішуємо. Даруйте, що я затягнув. Ні, дякую дуже. І прошу пана Андрія також висловитися цього приводу і, можливо, звернутися і до нашої теми, яку ми обговорювали під час першого питання. Чи не здається вам, що ми зараз, власне, завершуємо процес національно-визвольних змагань, та, чи дійсно завершуємо або продовжуємо ту війну, яка в нас вже триває 300 років. Та? Тобто теж хотіла, щоб ми поговорили і про такий історичний зріз та, оцього становлення, хто такий ми і ті зміни, які сьогодні з нами історичні відбуваються. Угу. Давайте я почну з ковіду і масок. Звісно, в Німеччині маски надалі дуже присутні, де завгодно, і в університеті також. І цікаво, це справді цікаво, що є східні сусіди, такі як Польща, є західні, такі як Швейцарія, де так, як в Україні, де маски зникли, тобто ніби цей ковід зник, так? От. А є країни, як Німеччина, які тримаються оцієї риторики і практики, правда, надзвичайного стану в медичній сфері, так? От, це дуже цікава річ. Тобто, ніби та сама Європа, такі різні підходи. От, чому я ще про це згадав? Мені здається, я от не знаю, чи Тарас із цим погодиться. У мене таке враження, що от коли почалося це все онлайн-навчання, я був дуже проти спочатку. А потім я почав себе питати, ну добре, який в цьому сенс взагалі? Ну, от що ми з цього, так би мовити, винесемо до наступного відновлення? І от тепер мені здається, що як це не так, ну не знаю, парадоксально чи прикро звучить, але в ситуації війни повномасштабної, оцей онлайн-формат, до якого ми звикли так чи так під час ковіду, він нас багато в чому рятує, до речі, рятує нашу освітню систему. Бо якби не було цього ковідного досвіду, ну хто зна, як би це зараз, знаєте, той самий Zoom, як би він входив в ситуацію війни. Це таке питання, знаєте, альтернативної історії, але воно вже так відбулося. І я би сказав, що воно загалом нам допомагає. От справді, утримувати ту саму комунікацію. І от, хоча я дуже добре розумію, і мене це теж дуже непокоїти, про що казав Тарас, власне, про цей зв'язок між, ніби, скажімо так, тривалістю присутності в освітньому процесі і можливості загинути в будь-який момент на фронті. Це, звісно, щось. Ну, спільноти, етнічної спільноти в сучасному світі. Тут, будь ласка, і Німеччину берімо, і Сполучені Штати, і Китай, і кого завгодно, які би існували поза міфом. От і все. І те, що ця війна дуже ймовірно, витворить до певної міри або зовсім новий міф України, тобто нове отаке, знаєте, от колективне уявлення про те, що є основне і чим, власне, є Україна, я вважаю, в тому немає нічого поганого. Це нормальний історичний процес. От інша справа, що ми всі також можемо на це впливати. Це теж правда. Тобто не тільки там політики, значить, генерали, правда, чи якісь помітні публічні постаті, але кожен з нас може на це впливати.
Це так. І отут, будь ласка, тут ми можемо собі уявити, користуючись знову таки категорією Бенедікта Андерсена, так, уявити ту ідеальну чи бажану Україну, якою ми б її хотіли бачити, і шукати під це відповідні, значить, в тому числі там історичні, наприклад, аргументи. Це абсолютно нормальний процес мислення і діяння. От, я думаю, що він вже відбувається, а наслідки його ми побачимо трошки згодом. Воно так завжди є, що історія, вона уприявнює себе не одразу. Вона от відбувається, а потім за якийсь час ми бачимо результат. Це теж нічого нового, саме тому багато істориків зараз менше, ніж колись. Колись це була взагалі така аксіома. Для мене воно до певної міри лишилося аксіомою. А саме, що історики дуже обережні або мають уникати оцінок актуальних подій. Тому що все-таки актуальні події – це ще не історія. От і все. От якось так. Дякую вам дуже, пані Світлано, звертаюся до вас. Я б хотіла, ну от у мене така, недавно я так подумала, така парадоксальна штука, коли я готувала там студентам лекцію про репрезентації пам'яті в місті там і все таке інше, і знайшла оці, шукала ці картинки оцього жахливого храму російського про війну, чи як він там у них називається. І я подумала, ну там багато у мене було різних думок на цю тему, зокрема і про алюзії до гітлерівського плану за Шпєєром перебудови Берліну та зали славу вояків, але це така, ну, така спроба не дуже вдала була. Але з іншого боку, як країна, яка будувалася на міфі про Другу світову як війну, єдине, да, їхній, так би мовити, цей хейдей, да, їхній, ну, золотий вік, вони будували свою ідею нації на перемозі, як вони це називають, Другої світової війни, як вони навернули цей міф, пардон, який розбився об те, що країна, яку вони вважають, що вона не повинна існувати, і вона збудує свій міф на от цьому, на от їхній, ну, катастрофі, я би сказала. Тому що я думаю, що ця війна стане для них катастрофою все-таки, для Росії в результаті. Тобто от такі парадоксальні якісь такі, як історія повертається різними шляхами. Але якщо говорити про все-таки про те, про нові ідентичності або про нові спільноти і уявлені спільноти, я думаю, що все-таки Україна, я скажу так патетично трошки, мені здається, що от на перших етапах цієї війни, от 14-го року, коли воно було десь все-таки, і воно було обмежене, і цю війну, ну, ну начебто не пускали, да, ми в своє повсякдення. Хтось пускав і хтось відчував, а більшість намагалась не пускати в своє повсякдення ту війну. Да, час від часу там щось допомагало, а тепер вона торкнулася кожного чи кожної в країні. І тепер все-таки мені здається, що ми усвідомили себе спільнотою все-таки. І коли справді, ну я не, я думаю, що ці відмінності потім знову будуть, але вони будуть культурні, але таких відмінностей, як ми говорили, Східна Україна, Південна Україна, ми тепер говоримо про Схід України, про Південь, про Захід, про Північ, тобто так, в такому, знаєте, як говорять метеорологи, різні, може, там культурні, я казала, там якісь відмінності є і будуть, але мені здається, що країна усвідомила себе цілим, це по-перше. А по-друге, країна, ну, якось вчиться, хоче, намагається, ну, те, що називається, представити себе світу, а з іншого боку світ нарешті побачив Україну. Тобто побачив, що є така країна Україна. Тому що до того, ну, це була все-таки непевна територія, я навіть згадую, я колись говорила, що така у мене була історія, що мене питав англієць, коли я там білет купувала собі, а я кажу, перепрошую, скажіть, будь ласка, Україна – це до Уралу чи за Уралом?
людина в Лондоні, в центрі Лондона, яка працює в студентському офісі, до речі, який продає квитки студентам в університеті, ну, не уявляла собі географічно, де ця нещасна країна Україна, яка не така вже маленька, і яка була непомітною, сиділа в тіні так дуже довгий час. Я не скажу, що це у нас хороший привід вийшовся вийти з тіні, але якимось чином, ну, от це є і наш шанс такий. Можна я тоді включуся, да? Тут Світлана вже частково, можна сказати, переходить до нашого третього питання про нашу видимість і поставання, так би мовити, на цьому просторі європейському, східноєвропейському. Да, це також питання, де ми себе знаходимо і де знаходять нас. Я хотіла би тільки запитати ще наших спікерів щодо такого важливого, мені здається, моменту, яке стосується, звісно, зміни в ідентичності, зміни ідентичності, це наше, це, скажімо так, наскільки ми пережили, наскільки ми здатні, ми трошки думаємо про майбутнє, незважаючи на те, що констатуємо сьогодення, да, і говоримо про сьогодення. Як вам це здається? Наскільки ефективними є декомунізаційні процеси, які відбувалися, да, до війни, як вони вплинули на нашу ситуацію? І другий момент, як все-таки ви оцінюєте наше прощання з імперією, повторюючи слова, повторюючи назву книжки Ольги Гнатюк? Да? Тобто, чи відбувається це прощання з імперією? Одно залишаємося в такій реактивності постколоніальної культури, да? Коли ми реагуємо на те, що говорить або що транслює імперський центр. Як ви думаєте, чи може, чи є тут оптимізм, да? Чи є тут привід для оптимізму? Чи покинемо ми це поле? Дякую. Ну, якщо дозволите, я зреагую на те, що запитала Оксана. Ви знаєте, я теж думаю, що я не був прихильником. Я розумію, на емоційному рівні я розумію оці реакції, миттєві реакції, скажімо, писати з маленької літери слово «Росія», та, наприклад, вживати там обсценну лексику в всіляких комбінаціях. Та? Тобто, суто на емоції, я теж можу собі таке дозволити, та? Ну, але не публічно, напевно, все ж таки. Та? Тобто, мені здається, що деколонізаційні моменти, вони якраз не пов'язані. Це більше такі, знаєте, ресентимент уже своєрідний. Хоча я думаю, що тепер у нас немає ресентименту, тому що українська армія абсолютно... бо що таке ресентимент? Знаєте, це така прихована злість і прихована, власне кажучи, якась така реакція. Та десь там все... тебе в голові ти прокручуєш якусь незгоду, своє таке злість, та, і ця злість скеровується на тебе. Та? Тобто ми абсолютно спокійно, та, тобто, от, зустрічаємо ворога, і тепер от, подекуди навіть йдемо в контрнаступ, тобто це вже навряд чи можна назвати ресентиментом. Стосовно, знаєте, є, але є тут ще такі два моменти. По-перше, є момент, який пов'язаний з так званим hard power і soft power. Та? Тобто одна справа перемагати на фронті, інша справа, власне кажучи, перемагати на іншому фронті, на культурному фронті. Як я би сприймав, наприклад, ці декомунізаційні моменти, так? Ну, я їх не дуже сприймаю, коли мені намагаються їх накинути, та, тобто в такий якийсь свавільний спосіб. Але, в принципі, я вважаю, що ми мусимо позбавитися всіх маркерів тоталітарного суспільства. Тоталітарних. Таких маркерів ми повинні позбуватися не в такий спосіб, щоб це просто свавільно поламати щось. Тобто це справді має бути ціла дослідницька програма.
Це мають бути дослідницькі простори, музеї, де має бути сконцентрована вся ця, всі ці речі мають бути сконцентровані і досліджені фахівцями спокійно, описово, аналітично. Та? Тобто це має бути вивчено для того, для чого? Для того, щоб це не повернулося. Знову ж таки, я тут повторю, чи повернуся до своєї попередньої тези. До своєї попередньої тези про те, що починатися це має бути, починатися це має на індивідуальному рівні. Тобто ти маєш ухвалити, наприклад, для себе рішення вживати українську мову, говорити, ну, принаймні в публічному просторі. Та? Ти не мусиш, не знаю, слухати на рівні популярної культури, та не маєш слухати ті зразки продукції, яка валить знову ж таки з Росії. Та мати для мене це було взагалі. Це вже якийсь такий місток. Я хочу перекинути до нашого наступного запитання та про нашу присутність, про нашу видиму присутність. Знаєте, я дуже. Ще з радянських часів я слухав, любив слухати західну, ну, англо-американську популярну музику. Та? Ну, те, що називалося завжди рок-музикою. Та? Тобто, і знаєте, коли в дитинстві, наприклад, я слухав десь потайки, слухав, наприклад, якийсь черговий альбом Deep Purple, та? Там, де, співалося те, про що не можна було через офіційні канали радянських ЗМІ почути, та? Про те, що там Брежнєв тук Афганістан, наприклад. Та? Тобто це не можна було почути, та? А через ці канали, через популярну музику можна було почути. Та? І знову ж таки, через коли Пінк Флойд співає українську повстанську пісню, наприклад, та, тобто ти ніколи не сподівався, що таке можливо. Та? Тобто це питання до нашої присутності в світі через популярну культуру з одного боку, і так само це питання до того, які ми маємо виставити маркери. Маркери як кордони своєрідні, та своєрідні кордони оцієї м'якої культури, м'якої влади, перепрошую, м'якої сили, яка має ставати такою своєрідною символічною стіною і не давати заходити оцим пропагандистським теоріям і міфам. Дякую. Чи хочете, Світлана, Андрій, відреагувати? Я тільки коротенько хотіла сказати, що все-таки з одного боку так, це індивідуальний рівень, от погодитись з Тарасом з одного боку, що на індивідуальному рівні там варто відмовитись і треба відмовитись, і це вибір людини, а з іншого боку, ну цей вибір зроблений не в вакуумі, а щось має спонукати до цього вибору. Значить, має бути якась там атмосфера, якась культурна політика, якась... щоб людина ставала, знаходилась в полі своєї культури, української культури. Звісно, ніхто не забороняє там знати інших, а не сприймати світ крізь призму там іншої культури. Да? Як це було, це такі про деколонізацію і про декомунізацію, мабуть, треба говорити більше і окремо. Тому що у нас декомунізація сталася тоді, коли вже вона не могла не статися. З іншого боку, можна говорити, що хто нам забороняв в 91-му році її робити, але нам таки хтось забороняв, тому що інерція суспільства, і це було неможливо тоді зробити з тими людьми, які були тоді, і з тією владою, яка була тоді. Тобто це були такі речі, такі, хоча справді дивним чином все-таки ми втрималися всі ці 30 років і змогли дати відсіч. Це справді якийсь для мене досі дивовижний феномен, щоб Україна збереглася як країна впродовж цих 300 років і залишилася, і я думаю, що залишиться.
Ну, якщо можна, я не знаю, теж не хочеться зловживати часом. Я вважаю, пані Оксано, що це питання взагалі для окремої великої дискусії. Це дуже цікаве питання, дуже цікаве, тому що, і от мені дуже сподобалося, що колеги так це прив'язали, ніби те, що відбувається в Україні, до присутності України в широкому світі, так? Я особисто з одного боку вважаю, можливо, це на мене тисне вже цей німецький контекст, вважаю, що все-таки проблеми внутрішні, українські, вони не завжди повинні розв'язуватися з таким озиранням на те, а що там скажуть наші навіть партнери чи друзі. От, але з другого боку, я дуже добре знаю, що ці партнери кажуть, і це часто наводить на сумні роздуми. Але сумні – це нічого поганого. Сумні – ти просто розумієш проблему, а далі маєш думати, що з тим робити. Я зізнаюся, от я буквально сьогодні закінчив дуже для мене важкий текст, дуже важкий текст. Для Neue Zürcher Zeitung має вийти в середу. Значить, про те, що відбувається в культурній сфері в Україні. Бо вони мені прислали запит, де було прямо сказано, що давайте, значить, напишіть нам статтю проти націоналізму, який нищить велику російську культуру. Ну, і от я думаю, з чого почати? От з чого взагалі почати? Почати, наприклад, з того, що в 20-ті роки Чехова і Пушкіна перекладали Микола Зеров, Максим Рильський, Валеріан Підмогильний. Прекрасні переклади, до речі, забуті і у нас, і багато де ще. Чи почати з тих 300 років, зі Сковороди, музей якого, як всі ми знаємо, так, не просто музей, а будинок, де він помер, так, пам'ятки архітектури 18 століття, так, розбомбили під Харковом. Чи почати з цього жахливого інтерв'ю директора Ермітажу, де він там не розповідав, що в нього спеціальна операція і на фронті, і в музеї, і де завгодно. Ну, в результаті я це все туди, звісно, вклав, тобто і Зерова, і Ермітаж, і що завгодно. Вони, звісно, з того зробили менше текст, але він всереду вийде, на мене тут будуть до мене претензії, скажу так. Тепер, колеги, до чого я це все кажу? Я це кажу для того, що українська ситуація, з одного боку, вона має чимало аналогів. Я маю на увазі аналогів суспільств, які намагаються звільнитися від певних тяжких історичних досвідів, що тут вже казати, як воно є. З другого боку, вона все одно мало зрозуміла для таких суспільств, як, наприклад, німецьке, яке в такий спосіб не звільнялося ні від чого, бо навіть від нацизму звільнялося інакше, бо нацизм – це була частина німецької культури, це не була зовнішня культура, це була своя німецька культура. Ну от, відповідно, треба це пояснювати. І отут виникає для мене, можливо, ключове питання, як це пояснювати. Тому що, з одного боку, можна це пояснювати, і тут є пастка, можна це пояснювати занадто м'яко і делікатно, і тоді зникає, колеги, тоді зникає оце відчуття жаху війни, який ми всі переживаємо. З другого боку, можна це робити дуже емоційно, так, запекло, так? І тоді більшість німців скажуть, ні, ну це щось, це взагалі якийсь цирк, я її слухати не буду. І от я і мої колеги, ми шукаємо такий середній шлях в дуже такій наелектризованій ситуації. Це нелегко. Подивимося, куди це все. Мушу зізнатися, що мені особисто оця Тарасея починати з себе. Вона подобається. Хоча я теж розумію, що, звісно, це не значить, що держава чи там місцева влада так зможе від цього усунутися. Не зможе. От бачите, тут теж це буде такий ніби процес на різних рівнях. Тобто буде рівень державний, буде рівень місцевої влади, буде рівень приватний, а буде рівень, якщо завгодно, міжнародний або транснаціональний. Ну і от на всіх цих рівнях ми будемо цю дуже непросту тему вирішувати. Ну, я можу сказати, що остання річ. Знову таки, якщо от справді захочеться, я вважаю, що в тому немає ніякої крамови само по собі, перечитати Пушкіна чи Чехова, то краще перечитувати в перекладі Зерова, ніж в оригіналі. Отак. Дякую дуже. Тоді перейдемо до
третього питання нашого. Ми вже трохи до нього підходили і говорили про видимість, яка виникає в Україні, на жаль, в таких трагічних, драматичних навіть обставинах. Але з іншого боку, ми прекрасно розуміємо з історії в тому числі, і, зокрема, з історії мистецтва, особливо це я можу сказати зі своєї позиції, що війна – це найкращий спосіб пізнати один одного, да, і впливати один на одного. Ми цей обмін, в тому числі культурний, під час воєн дуже добре бачили і знаємо про нього. І я хотіла тому поставити таке питання про те, що нам робити, да, в зв'язку з цим, як ми можемо це закріпити, як ми можемо це інституційно, по-перше, також, чи потрібно це інституційно, а також, звісно, про те, які питання ми, власне, маємо ставити сьогодні, да, у зв'язку з майбутнім, у зв'язку з відновленням, і де шукати відповіді на ці питання? Чи є вже відповідь на них? Хоч, ну, сьогодні ми вже знайшли деякі відповіді, звичайно, але як це все може бути в нашому інтенсивному дуже світі переосмислення? Ну, знаєте, колеги, я думаю, що це, можливо, і виглядає дещо, можливо, цинічно навіть, та? Але попри всі втрати і попри всю цю агресивність і нелюдськість навіть війни, війна раптом стає певним шансом, та? Шансом вийти з скрутної ситуації, вийти з глухого кута. І тут певна річ, та? Тобто, якщо ми, ну, так сталося і об'єктивно, і чи, можливо, через нашу своєрідну інертність, я маю на увазі колективної України, так би мовити, та? Що наша присутність була, ну, дещо така спорадична, та? Там, чи то через катастрофи якісь, як от Чорнобиль, наприклад, та? Чи через якісь заворушення соціальні, та? А про культурні якось так сталося, та? Що присутня завжди була велика руська культура, та? Яка під своїм крилом утримувала, так би мовити, такі. Це, між іншим, показово і в Німеччині, коли, я пам'ятаю, був на Лейпцизькому Бухмесе, там українська література була представлена як література малих мов, так би мовити. Зверніть увагу, та? Тобто, і це одна з найбільших європейських країн, яка в літературному плані та література малих мов. Та? Тобто, що можна зробити, та? За допомогою, так би мовити, офіційно культури, та? А реально пропаганди, як можна викрутити всю цю ситуацію. Та? То тепер, я думаю, що нашим таким локомотивом, ну, стають Збройні Сили України. Та? Тобто, і ця наша суб'єктність, світова загалом суб'єктність. Та? Тобто, такого досвіду війни, я маю на увазі оцій от гарячої війни, та? Такого досвіду, я думаю, ніхто, навіть країни НАТО не мають такого теперішнього. А попри те, що нам надається всіляка допомога на різних рівнях, і в тому числі на рівні підготовки військових, та, але все одно, якщо міряти за досвідом, та, тобто це унікальний досвід, і я думаю, що це така перша наша присутність. І от якби колоніально, можливо, чи постколоніально не виглядала термінологія Гегеля, який свого часу говорив про історичні народи, та? То, ну, знову ж таки, історично це не перший шанс України з'явитися на світовій арені, далеко не перший, та, але, зрештою, це такий зараз потужний і те, що якщо вмикати інформаційні канали, то це breaking news завжди. Та? От, а за цим має бути справді, і тут
ми також сподіваємося тут те, про що Андрій говорить. Та? Тобто Андрій теж нашим є таким агентом, який буде говорити про подібні речі. Та? Тобто для того, щоб... Бо нас справді можуть не дуже чути, та? Тому що здалеку... Ну, це ж не секрет, та? Що... абсолютно місце перебування та змінює і фокус бачення і спосіб мислення, так би мовити. Та? Тобто це абсолютно зрозуміло і багато людей це відзначає. Та? От, тобто я на завершення хочу сказати, та, що нехай локомотивом наразі є оця, значить, збройна, наша здатність збройно протистояти інвазії, та? Але другим ешелоном має йти оця смислова конструкція, та? Яка мусить просуватися саме на рівні культури, а це мають робити справді і міжнародні, і за допомогою міжнародних представниць і організацій різних абсолютно, та в тому числі наших фасилітаторських інституцій, які ось якраз перед війною запрацювали, та тобто і наші традиційні інститути, та в тому числі і тут роль музеїв величезна, тобто не тільки значить тих майданчиків, де експонуються, ну, скажімо, якісь те, що є в фондах, наприклад, та, які мусять врешті ставати і певними майданчиками з комунікації. Я думаю, що сьогоднішня наша розмова і є от таким приводом і таким кроком, одним із перших кроків для цього. Я до того, що я говорив, можу тільки додати, що справді це відчувається, і це відчувалося, я би так навіть сформулював. От коли ми себе питаємо, чому німецьке суспільство так легковажно поставилося до окупації Криму, так, в 2014 році. Звісно, йшлося про газові домовленості, про того Шрьодера, Меркель, про що завгодно. Але йшлося також, і це весь час в тлі було, про те, що Україна не мала культурної суб'єктності. Ну от, власне, от вона була така мала мова, мала країна, колишня провінція Росії, ну, що з них візьмеш? От, а тепер це змінюється. Ще рано радіти, це довгий процес, це змінюється. Тут є певні загрози і небезпеки, це теж треба чітко розуміти. Стереотипи, в першу чергу стереотип того, що все українське – це націоналізм. Це дуже сильний стереотип, дорогі колеги. Він нікуди не подівся, навпаки, він розкручується з новою силою, значить, всілякими прихильниками, самі знаємо кого. От, і тому я можу тільки підтримати сказане. Дуже важливо максимально розумно і комплексно показати, що Україна – це… І тут відкривається неймовірний простір. Це і Освальд Бургард, це і… польська музика, Кароль Шимановський, це і живопис, який завгодно, значить, в тому числі, до речі, і німецькі почести, і так далі, і так далі, і так далі. Це, звісно, єврейська культура, і це українська, україномовна культура, неймовірно багата, аж ніяк не тільки селянська, аж ніяк не тільки 20-го століття, от той самий Сковорода, до речі, ну і так далі, і так далі. І от від здатності це розумно зробити, нашої здатності, розумно це зробити, показати, нагадати і довести, насправді залежатиме майбутнє і політичний успіх України. Звісно, прямого успіху нашим Збройним силам це не дасть, ну не треба теж це перебільшувати, але коли вже буде йтися про оті всі повоєнні розклади і домовленості, це відіграватиме потужну роль. Однозначно, і тому, скажу це ще раз, і тому цей директор Ермітажа, свідомо чи несвідомо, він насправді сказав страшну правду. Він сказав те, що багато хто не хоче тут бачити, що оця імперська російська культура – це не просто культура, це також інструмент певної політики. Він це підтвердив прямим текстом. Залишимось його почути і зробити висновки.
Дуже дякую. Насправді, з ваших слів, з ваших реплік і відповідей, звичайно, ще більше постає питань і хочеться розвинути цю тему. Але я думаю, що це справді для окремої розмови, як і тема деколонізації також потребує декомунізації, як частини цього процесу також потребує окремої розмови. Ми вже і так, здається, вибиваємося з нашого регламенту. Тому давайте дуже дякую. А, пані Світлана, про високе, про роль і про роль публічних інтелектуалів, і про роль ЗСУ. Як так би мовити, рушія, ну це не те, що культуру ми принесемо, да, на наших багнетах, це трошки інакше. Але я б хотіла нагадати, бо теж про що говорив так важно і вальяжно в своєму Ермітажі, будучи вже друге покоління, да, він і батько його теж був. Я хотіла сказати, що нам треба не забувати, що культура це ще і гроші, і культурна експансія потребує грошей. І російська експансія колосальними дурними грошима. І якщо ми не будемо, тобто нам треба навчитись і скористатись там чужими грошима, і свої теж на це, очевидно, якось виділяти, тому що без цього, ну це проза життя. Так, не тільки так. Гроші хочу додати, але і час також працював, так. Тому що зрештою Оксана, ми тебе не чуємо. Спочатку Російська імперія, а далі Радянський Союз, все-таки це така тяглість була культурної експансії на Захід. Да? Тому тут нам дуже важко, звісно, зробити якийсь ривок і різко заскочити цей потяг. Да? Це також треба розуміти, що ми маємо розпланувати наше майбутнє на роки, да, а то й десятиліття для того, щоб зайняти якесь місце дуже видиме і поважне серед інших культур європейських. Тому да, тут багато часу, звісно, втрачено, як в тіні імперії, так і начебто поруч з цією тінню. І так, нам є над чим тут працювати. Дуже дякую, тому думаю, що можемо вже перейти до питань, да, наших слухачів. Можливо, хтось з наших учасників та учасниць онлайн хоче задати запитання. У нас є запитання, які ви задавали, коли реєструвалися. Скажу чесно, є одне запитання, яке б я хотіла озвучити. І решту запитань ми будемо розкривати по разі розкриття зустрічі, тому вони і сьогодні вже були розкриті, але і будуть розкриті в зустрічах, зокрема, те, що стосується ролі музеїв і ролі власців сьогодні. І будемо говорити про деколонізацію ще з вами на наступних подіях. Тому, можливо, хтось хоче, хто з нами зараз онлайн, задати запитання. Поки ви думаєте, я все ж таки озвучу те питання, яке є в ваших реєстраційних формах, та, як таке запитання. Власне, про побудову такого необхідності побудови діалогу про відновлення, про майбутнє. І ми з вами також говорили про ті перепони, які сьогодні виникають, да, і говорили про те, що чи не зарано починати цей власний діалог, да, і врешті-решт погодилися, що важливо його все ж таки починати для того, щоб інтелектуально його осмислити. Але питання полягає в тому, як варто вибудовувати цей діалог, з чого почати, щоб це дійсно був діалог, а не такі окремі голоси розрізнених спільнот, які говорять в своїх закритих спільнотах, і, власне, інші спільноти або ті, хто приймають ці рішення. Да? Тобто, з чого почати, як вам відчувається, з чого почати, щоб був дійсно діалог про майбутнє і про подальше відновлення України?
якщо ви готові відповісти на це питання. Діалог – це завжди, коли ти починаєш розмову, ти не завжди знаєш, що з того вийде. Треба пробувати в різний спосіб. А тоді, коли розмова не клеїться, і ти бачиш, що щось не те, треба просто сказати, ну не вийшло, і спробувати ще раз. Справді, я не вірю в жодні універсальні рецепти, тим більше в нашій все-таки дуже важкій ситуації. Правда. От, що натомість мене дуже тішить, і оце там до питання про оптимізм. Я слово оптимізм не люблю, але я розумію його сенс в даному контексті. От я просто так і написав в тій своїй статті, що попри все, попри весь той жах, який відбувається в Україні і з Україною, в українських дискусіях про ту саму там декомунізацію і так далі, все одно зберігається плюралізм. Вони все одно дуже плюралістичні. Це, на мою думку, дорогі колеги, це справді дає нам велику надію. Тобто це суспільство, яке функціонує плюралістично, не так, як деякі інші суспільства. А якщо це плюралістичне суспільство, то воно мимоволі так чи інакше виходить на діалог. Не завжди досконалий, не завжди там, звісно, ідеальний в якомусь такому платонівському стилі, правда? Але в якийсь діалог. От і все. І це насправді дуже хороша новина. Вже сама по собі. Це дуже хороша новина. А далі кожен з нас, не обов'язково інтелектуали, господи, будь-хто, починає розмовляти, от, будь ласка, хтось з переселенцями, так, хтось з людьми, хто втратив вже рідних і близьких. На жаль, у нас вже у всіх, напевно, є такі друзі, знайомі. І вперед, хтось з іноземцями, з журналістами західними, які мало розуміють, вони намагаються щось зрозуміти. І от так воно буде наростати. Це такий завжди суспільний, ну я це так бачу, завжди такий суспільний ефект. А якщо цього не робити, то і ефекту не буде. Але я думаю, що він буде, насправді. Я думаю, що він буде. Я, попри весь оце, ще раз кажу, такий момент жаху і страждання, я не сумніваюся в тому, що українське суспільство, українська держава, що вона витримає цю війну і вийде з нею, власне, вийде з нею тим чимось новим, про що ми трошки сьогодні говорили. Я теж тут підтримую Андрія і скажу, що, в принципі, починати тут не те, що байдуже, з чого починати, та не те, що не треба вибудувати якусь адженду, не знаю, якийсь послідовний порядок дії, розмов, термінів. Та йдеться про те, що ну ситуація війни – це така, знаєте, ризоматична структура, в якій є, все може бути входом і виходом, та і з будь-якого, так би мовити, з будь-якої лазівки можна потрапити всередину цієї ситуації. Та тому щойно ми можемо щось відчувати. Та сьогодні ми кілька разів про Сковороду згадували, про його споріднену працю. Та тобто треба відчувати, де ти можеш бути найбільш помічним, на якому рівні. Та сам Сковорода казав, що якби я міг іти рубати турків, я б пішов би рубати турків. Але я не для цього трошки. Я не зовсім трошки на іншому рівні працюю. Та тобто нам потрібно знайти цей рівень своєї спорідненості, та і робити оцю спільну справу. Та спільну справу, оцю республіку, та нову республіку, яку ми заново будемо будувати. А не просто відновлювати, збираючи черепки і попіл на згарищі, яку нам, на жаль, залишає агресор. Дякую вам. Хотіла би на цій ноті пошуку спорідненої, да, спорідненої праці завершити. Мені здається, що це хороший момент і таке підведення підсумку нашої сьогоднішньої зустрічі, розмови про те, що дійсно кожен в своїй сфері, да, там, де може наближати сьогодні нашу перемогу і працювати, і осмислювати, і створювати нові сенси для того, щоб побудувати майбутнє для України. І, власне, це спільне майбутнє, та, і я сподіваюся, що ми спільно витворимо, та, ці санкції, куди ми будемо рухатися. І тут
хотіли також підтримати Світлану, що дійсно сьогодні нам це бачення теж потрібно для того, щоб мати віру, так, куди ми прямуємо, до чого ми прямуємо, і щоб її не втрачати в нашій боротьбі. Я дуже вам вдячна, пане Андрію, Тарасе, пані Світлано, за те, що ви знайшли сьогодні можливість з нами поговорити, знайшли сили і приєдналися сьогодні, і ми розпочали цю важливу дискусію, важливий діалог, так, який призведе нас принаймні до задавання питань один одному, і сподіваюся, ми знайдемо в подальшому і відповіді на них. Дякую Оксані за те, що підтримала нас сьогодні в цій дискусії і спрямовила нас. І дякую всім вам, хто сьогодні до нас приєднався і був з нами, і тим, хто з нами онлайн, і тих, хто буде нас приглядати потім. І хочу сказати, що ми дуже вдячні сьогодні за те, що ми маємо можливість, так, говорити, обговорювати ці питання. Маємо подякувати нашим Збройним силам, нашим захисникам та захисницям, волонтерам, волонтеркам і всім, хто сьогодні працює на нашу перемогу. І завдяки вам сьогодні в нас є можливість сьогодні говорити, обговорювати важливі питання про майбутнє. Дякую вам. Дуже вдячна, що ви були сьогодні з нами, і побачимося на наступних подіях. Слідкуйте за подіями Центру урбаністичних студій, а також Національного художнього музею, і зустрінемося з вами, я думаю, в найближчий час. Дякую дуже.